Аби виїхати за кордон, стають багатодітними батьками. Щоправда, лише на папері та за 1300 доларів США. Двоє молодиків на Волині організували, так би мовити, заробітки на оформленні документів для військовозобов'язаних чоловіків, які планують виїхати за межі країни. За даними слідства, чоловік зі спільником, матеріали щодо якого виділені в окреме провадження, грошову нагороду до 1300 доларів США, реєстрували на військовозобов'язаних громадян у відділах РАЦУ дітей, батьками яких ухилянти не є, надаючи їм статус багатодітного батька і усуваючи тим самим перешкоди у виїзді за кордон. В такий спосіб України є свої халочетні чоловіки, які погодились бути вписаними у свідоцтво про народження одного, двох чи навіть трьох чужих дітей. Обвинувачений перебуває під вартою, він уже мав конфлікти із законом, у суді розглядається також провадження про вчинення ним шахрай.